Владу і міняти економічну модель країни, а зараз ми боремося такими інструментами, які сьогодні має парламент. Але парламент – це наглядова більша функція, правильно? Ну, так, щоб я просто зрозуміла. Парламент – це законодавча функція, але одна з можливостей. Ну, безумовно, парламент же не може прийти і вручну перебрати на себе конституційні повноваження. Є НКРКП, всі розуміють, що це вплив президента, да? Всі розуміють, що як працюють ці комісії. Тому комісії встановлюють несправедливі тарифи, але парламент зараз бореться за ініціативою Ляшка і наших побратимів за те, щоб переглянути це. І будемо змушувати до комплексної перевірки і обґрунтованого перегляду тарифів. Ну, і ваше ставлення до монетизації субсидій, яке запроваджується урядом? Я думаю, що, ну, бачите, монетизація субсидій. Я думаю, перед виборами хочуть дати людям гроші і сказати, що от, бачите, це є вирішення проблеми. Це, на жаль, не є вирішення проблеми, тому що, взагалі, самі по собі субсидії, вони не зменшують енергоспоживання. Да? Тобто, те, що треба робити, міняти теплотраси, міняти, удосконалювати генерацію, да? Давати людям теплі кредити для того, щоб вони могли безвідсотково, щоб вони могли з державними дотаціями поміняти собі вікна, двері, утеплити свої оселі. Да? Тобто, тому що, ну, хорошо, отримує людина кілька сотень гривень, наприклад, її самої субсидії у вигляді живих коштів. Що на кілька сотень гривень вона зможе собі вікно чи двері поміняти, чи поставити котел новий? Не зможе. Тобто, розумієте, це є як знеболювальне, як просто імітація така, яка створює якусь ілюзію реформи. Тому потрібні радикальні реформи. Дивіться, знову таки, користуватися менше. Я розумію, що якщо б люди там гріли свої оселі так, що в них там жарко, да, тобто і вони просто не рахують гроші, то сьогодні кожна людина рахує кожну копійчину. Тому сьогодні не це треба робити. Сьогодні треба зробити так, щоб ті люди мали можливість собі поміняти вікна, двері, утеплити собі стіни, поміняти собі котел, щоб реально менше витрачати газу. Не тому, що вони мерзнуть, не тому, що вони економлять, відключили все, щоб ті, наприклад, 100 гривень субсидії залишилися. Це ж ненормально, ми живемо в Європі. Да? Тобто треба зробити так, щоб людей були гроші, виправити оцю енергозалежність, яка абсолютно є неефективною. Тобто, тому треба теплі кредити, тому треба масштабна енергомодернізація. Саме тому, знову таки кажу, що ми з Олегом Ляшком запропонували 10% від суми субсидій на енергомодернізацію. Не так, як зараз. 3 копійки на енергомодернізацію і десятки мільярдів на субсидії, яких все одно не вистачає. Тому радикально міняти цю енергетичну політику. Таки на останок, в кого основний вплив зараз на НКРЕКП? Чи це справді незалежний орган, регулятор тарифів? Чи хтось таки може в країні вплинути на нього? І чи може це зробити Верховна Рада такими постановами, які формально ви вимагаєте? Формально цей регулятор незалежний, реально всі розуміють, що це вплив президента, а місія Верховної Ради – це зробити все в межах законодавства і посилити парламентський контроль так, щоб змусити дійсно регулятор бути незалежним, працювати в законних рамках і встановлювати справедливі, а не завищені тарифи для людей. Чинні тарифи можуть бути скорочені? Чи це буде просто мораторій від підвищення подалі? Я думаю, що там є дійсно резерв для скорочення за рахунок справедливого ціноутворення, за рахунок масштабної енергомодернізації, за рахунок імпортозаміщення енергоносіїв енергоносіями українського видобутку. Такий резерв для скорочення є, але для цього потрібна правильна економічна політика. Дякую дуже. Щодо закону про мову, чи зможуть парламентарії завтра проголосувати за нього в другому читанні, які можуть виникнути проблеми? Ви знаєте, це дуже важливий законопроект, але от мене, як заступника лідера радикальної партії з економічної політики, да, як голову комітету промислової політики і підприємництва, надзвичайно турбує, що нинішня влада практично не приділяє уваги розвитку промисловості і розвитку української економіки. Знаєте, ну це просто ганьба, тому що навіть в одному нашому комітеті підготовлених до розгляду законопроєктів на перше і друге читання 40. Ви уявіть собі, якщо тільки їх розглядати, це кілька...